В другій половині вересня на території Прикарпаття буде проведена кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Приманки з вакциною будуть розповсюджуватись шляхом наземного розповсюдження на узліссях, узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехресних дорогах та на території вирубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, спеціалісти Держпродспоживслужби, представники користувачів мисливських угідь, територіальних громад та Національної поліції. Площа, на якій буде розповсюджена вакцина, становить 2,5 тисячі кілометрів квадратних. Загалом поширять 62,5 тисячі доз приманок. Приманка з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром у сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Дана принада призначена тільки для споживання диких м'ясоїдних тварин, зокрема лисиці. Під час споживання принади дика тварина прокусує блістер. Так, вакцина потрапляє на слизову оболонку ротової порожнини і таким чином здійснюється вакцинація. Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу на території області та, зокрема, в Україні, в цілому потрібно проводити комплекс відповідних заходів щодо її профілактики. Перш за все, це потрібно проводити переоральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин в зв'язку з тим, що вірус збудника сказу є в лисиці. Лисиця є основним джерелом збереження вірусу в навколишньому середовищі. Друге – це щорічно проводити профілактичні вакцинації проти сказу домашніх улюбленців, тобто собак і котів. Також органам місцевого самоврядування потрібно впроваджувати програми по боротьбі з безпритульними тваринами. Користувачі мисливських угідь постійно повинні приводити, регулювати чисельність диких тварин на території своїх угідь до відповідної норми, яка становить 0,5-1 голова лисиці на 1000 гектар угідь. По-п'яте, добуті тварини під час регуляції чисельності потрібно доставляти до державних установ ветеринарної медицини для того, щоб проводити лабораторні дослідження на сказ з метою виявлення циркуляції збудника, локації збудника на території нашої області. Якщо людину вкусила дика тварина, потрібно одразу звернутися до спеціаліста ветеринарної медицини та за допомогою до лікарні. При можливості треба спостерігати за звіром, який вкусив. Принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».